чути спокійною. Ми не маємо права після сьогоднішніх подій, після смертей, співпрацювати з цією владою і її підтримувати. Ми маємо будувати українську владу. Ми не маємо українського парламенту. Бо той, хто діє як бандит, не має права ані приймати закони, ані представляти український народ і його честь і гідність. Ми не маємо українського уряду. Наше завдання – це зробити. Я сподіваюся, що сьогодні це врешті-решт буде зроблено, що розмови, які точаться принаймні 2 місяці, завершаться тим, що сьогодні буде проголосований, представлений представницький орган української нації, який буде складатися із депутатів Верховної Ради, депутатів регіональних рад. І цей представницький орган буде представляти наші інтереси, ми будемо слухати його, що і як потрібно робити. І буде уряд, і будуть люди, які знають, як поводитися, як будувати самооборону. Не діти і не ті, хто сьогодні не може і не вміє це робити, а навчені, і до нас будуть переконані переходити ті, для якого честь і совість – не пустий звук. Любов вчизні, де герої, там сила вража не устоїть, там грудь сильніша від гармат. Так, але наше завдання полягає не в тому, щоб померти за Україну. Наше завдання полягає в тому, щоб Україну очистити від окупантів і заброд і зробити її вільною демократичною державою. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні батове, у нас приїхала повноважна делегація Львівської обласної ради на чолі із головою Львівської обласної ради Петром Колодієм і багато депутатів обласної ради. Прошу, пане Петре. Слава Україні! Шановне товариство, депутати Львівщини, обрані громадою Львівщини українським народом, із перших днів виконують волю громади і підпорядковані громадам Львівщини і народу України. Сьогодні на Київ... Сьогодні депутати всіх рівнів Львівщини, сільських, селищних, міських, районних і обласної в більшості знаходяться на Київському Майдані. Сьогодні депутати усіх рівнів Львівщини прийняли звернення. Дозволю зачитати його. Представляючи інтереси та висловлюючи позицію територіальної громади області, враховуючи суспільно-політичну та соціально-економічну ситуацію в державі, відповідно до статей 22 і 40 Конституції України, статей 2, 3, 4, 21 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 3 Європейської хартії місцевого самоврядування, збори депутатів усіх рівнів Львівщини вирішили підтримати боротьбу українського народу за збереження державної незалежності і суверенітету України, відновлення конституційного ладу та гарантування дотримання і непорушності прав людини і громадянина України. Друге, підтримати план дій Майдану та опозиційних сил від 19 січня 2014 року, план додається. Вважати закони, прийняті в неконституційний спосіб Верховною Радою України 16 січня 2014 року, такими, що суперечать Конституції України та чинному законодавству України і служують права людини, а також звернутися до Верховної Ради України з
пропозиції скасувати їх. Четверте, висловити повагу до позиції українських церков щодо єдності з народом. Засудити дії Міністерства культури України щодо Української греко-католицької церкви. Та вважати їх такими, що порушують вимоги законодавства України на свободу совісті та релігійні організації, спрямовані проти всіх українських традиційних церков. Вимагати від президента України та центральних органів виконавчої влади негайно зупинити застосування сили проти громадян України. Шосте, підтримати вимоги опозиційних сил та євромайданів по всій Україні, визнаючи необхідність посилення захисту життя та здоров'я громадян, інтересів суспільства і держави, надавати допомогу та підтримку у створенні та діяльності громадських формувань з охорони громадського порядку, звернутися до правоохоронних та судових органів області з вимогою не виконувати явно злочинні розпорядження чи накази, дотримуватися норм Конституції України та вимог законодавства України, звернутися до Ради безпеки ООН, ОБСЄ, Ради Європи, світової громадської, з проханням негайно дати відповідь грубому порушенню Конституції України та масовому порушенню прав людини в Україні, звернутися до керівництва силових структур області, військових частин СБУ, МВС, ДФСУ та інших, залишатися на місцях дислокації та не відправляти бійців на війну проти власного народу. Рішення зборів публікувати у усіх засобах масової інформації області та розмістити в інтернет-сторінках рад усіх рівнів області. А також звертаємося до громади області, негайно ті, що залишаються, мають сили і можливості негайно прибути сюди в Київ, де вирішується на Майдану Київ, де вирішується доля України. Слава Україні! Мої друзі, як би не було важко, і як це часто було на нашій історії, ми співаємо наш гімн. Прошу, Ольга Богомолець.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі! Царю небесний, утешити душі істини, що всюди все все наповняєш, скарбів життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий Боже, істине, гроші наші, ім'я Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Всі разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, Ісусе, Сину Божий,
Ісуса,
Дякуємо святим отцям. Дякуємо вам, шановні друзі. А зараз передом виступить голова Української християнської республіканської партії, народний депутат трьох попередніх скликань Микола Боровський. Слава Україні! Шановна громада, цей присвітлий український національний день хочу привітати вас передусім із святом Злуки. Те, що тут, на цій площі, коли завжди вирішувалась тут доля України, майбутнє України, сьогодні зібралися представники і Донбасу, і Галичини, Волині, Криму, Полісся, свідчить про те, що український народ єдиний в боротьбі за своє майбутнє, за свою долю, за долю своїх дітей. Я хочу привітати вас від імені політв'язнів, засновників Республіканської християнської партії, тих, які пройшли страдницький шлях більш як 200 років в боротьбі за Україну, коли державність ще була далеко-далеко. Нагадаю їх імена. Це світлої пам'яті Микола Руденко і Михайло Горинь, і нині активні політики Василь Орієнко і Богдан Ребрик, і інші. Ми зібралися на святому місці. Тут, в 18-му році, зійшлися з того боку, де стоять беркутівці загони Денікінської армії, а тут підійшли загони Української Народної Республіки під проводом Петлюри. І тут зродилася ідея української держави. Тут була піднята на прапор українська національна ідея. І ми, продовжуючи цієї боротьби, знов стоїмо на цьому місці в боротьбі за українську національну ідею. Коли створювали народний рух, з цього місця несли прапор, прапор свободи до Верховної Ради. Я мав велику честь носити разом з В'ячеславом Чорноволом знамено свободи в день проголошення акту державної незалежності. І тоді ми виконали перше головне завдання, проголосили державу. Друге завдання ми підняли на цьому Майдані, коли була помаранчева революція. Це національне відродження права українців. І відродилися козацькі столиці Батурин і Чигирин, і українці ставали нацією. Сьогодні наше третє завдання – подолати злочинну владу, яка обікрала Україна, Україну, обікрала майбутнє, прихватизувала заводи, пароходи і все інше. Ми стоїмо тут сьогодні і боремося за справедливість, за майбутнє, за свободу, за християнські цінності, за українське національне відродження і соціальну справедливість. А ті злодії, вони трясуться сьогодні тільки, щоб зберегти своє майно, все вкрадене українського народу. Міністр Захарченко, один із головних злочинців, сказав: «Я закликаю вас до спокою, буду обрання спокій». І дійсно, їм треба спокій на накрадених статках, на накраденому майні. Але нехай вони знають, ми, український народ, приведемо до влади, в Верховній Раді, на посаду президента, представників справді українського народу, які виберуть накрадене цю енергетичну систему, газову систему, важку металургію, і це буде повернено українському народу, щоб були достойні пенсії і достойні зарплати. Ми стоїмо за майбутнє держави, за своє майбутнє і за майбутнє своїх дітей. І цей наш похід, він почався після злочинного розбою тут беркутівців від стін Михайлівського Золотоверхового монастиря. Святого місця ми почали новий похід за здійснення соціальної справедливості в Україні. І тут зібралися ми за святу справу. За нами справедливість, з нами Бог, і з нами Україна, і з нами буде перемога. Слава Україні! Браття, до нас прибула також повноважна делегація
Івано-Франківської обласної ради на чолі із її головою Василь Скрипачук, а також голова Надвірнянської районної ради Василь Попович. Просимо. Шановний Майдане, наша Івано-Франківська область в особі її депутатів обласної та районної ради вже втретє на цьому Майдані. Ми були тут перші ще у листопадові дні, і у грудневі дні. І ми тоді проголосили себе, Івано-Франківську обласну раду, і майже всі районні та міські ради обласного значення нашої Івано-Франківської області невід'ємною частиною Майдану. Сьогодні усі дні наша обласна рада у повному кворумному складі була тут присутня. Ми підтримали своє вчорашнє рішення, яким майже ідентично з тим, що говорив мій львівський колега, оцінили ситуацію, яка склалася у нас в Україні в останні дні, особливо після 16 листопада. А це означає, що ми категорично і в повній мірі підтримали боротьбу усього українського народу за його незалежність, самобутність і суверенність. Це означає, що ми підтримали план дій Майдану, всіх нас, які тут присутні, і що ми будемо виражати ту підтримку і надалі. Що ми висловили повагу до усіх українських церкви, які тут присутні цілодобово, і що ми маємо до них повагу, пошану і ми вдячні їм, що вони є частиною нашого Майдану. Це означає те, що ми засудили дії усіх тих силовиків, які стараються розігнати нас тут звідси, вибити все українське в Україні. Ми сьогодні засудили то кровопролиття і поклали його на совість тих людей, які його робили. Нас підтримують усі патріотичні сили нашої держави, нас підтримують усе людство. Я думаю, що ми не переможні. Цей Майдан і цей люд не можна перемогти. Я для себе зробив один висновок як вчений конституційник. Я побачив тут, в Україні, тут на Майдані, себе в Івано-Франківську, себе в селах і містах Івано-Франківської області, вже не народження, а становлення української нації. І я її славлю. Слава нації і слава Україні! Дорогі брати українці, від імені депутатів Надвірнянської районної ради, Надвірнянської міської ради, депутатів сільських, міських, селищних рад, вітаю вас святом Днем Соборності. А чи є тут гуцули? Дорогі брати гуцули, цього року Надвірна приймає 22-й міжнародний гуцульський фестиваль. Запрошую всіх українців, всіх гуцулів, наших братів зі Сходу, Донецьку, Дніпропетровська, Запоріжжя, Одеси, Криму, приїхати до нас на двірну і подивитися, як працюють, як живуть, як працюють наші гуцули. І я сподіваюся, що в вересні наш фестиваль відбудеться в вільній, великій, незалежній, європейській Україні. Слава гуцулам, слава Україні! Що нас стає все більше і більше, що жоден лютий, який же і ворог не здатен залякати нас. Я бачу, як більшими і меншими струмками сюди стікаються в селянське море українських патріотів, або просто людей честі і совісті. Шановні друзі, але тим не менше, я маю об'явити, що
знову шукають людину, яка загубилася. Кам'янець-Подільський Максим. Максим з Кам'янця-Подільського, який на Грушевського прикривав фотографів і медиків, шукає Іолана із Івано-Франківщини. Чекаю біля намету Батьківщина, біля входу на село. Хто знає Максима з Кам'янця-Подільського, передайте, будь ласка, цю інформацію. Дорогі братове, а зараз привітаємо ще одного нашого побратима, який від початку Майдану тут разом з нами. Це Трипілля, Київщина, Обухівщина, Анатолій Шеріхай. Дякую. А я не знаю, що сказати, бо в мене слів таких немає, щоб свою душу показати. Вона як полум'я палає, і серце плаче, і болить. Росли вона наполовину. Я не політик, я не політик. Але як шкода Україну. Ви ж подивіться навкруги, що ж вони з нею поробили, які порцяни довели, а там палаци, дачі, вілли. Вже й до Дніпра не підійти, і не пускають в ліс людину. Я не політик взагалі, мені болить за Україну. Мені болить за тих людей, що замерзали на Майдані. Мені болить за тих дітей, що Київ кров'ю поливали. Мені болить за них усіх, не наче за свою родину. Я не політик взагалі, отут пече за Україну. Отам Росія, Казахстан, якісь ще другі країни. Чому тоді вся сволота отут у нас, на Україні? Чому нам жити не дають? Чому нам не дають робити? Як? Я не політик. Взагалі не можна українців бити. А я здоровий, молодий, вмію добре працювати. Чому тоді на цій землі не можуть дітям ради дати? Чому не можу одягти чи навіть ковбаси купити? Я не політик. Взагалі, як людям в Україні жити? Я більше не знаю, що казати. У мене більше слів немає, щоб свою душу показати. У нас як вогнище палає, а серце, як воно болить, не наче зрадили дівчину. Я як політик ніякий, я просто люблю. Дякую. Взагалі-то я вірші писати не вмію, я слюсом працюю. А цей вірш мені наснився, але це було ще влітку. І чому влітку до Майдану так і не зрозуміло? Може тепер воно зрозуміло, чому воно так? І я ходив з тим віршем, я мучився і... Ночами не спав, якось збирав докупи. І чому вірш на українській мові? Я взагалі виріс тут біля Києва. Ми там української мови не знаємо. Ми в садочку, в дитячому на російській мові розмовляли, в школі, в технікумі, між собою. Це тільки на російській. І навіть так, на танцях ще десь, заговорити на українській, тобі називають жлобом. І отак повелося, що української мови ми ще й досі не знаємо. І чому в мене отак зупинився вірш на українській, я ще й досі не розумію. Це якась містика. Але тепер, я думаю, ми всі українці, всі будемо розмовляти на українському, і буде в нас на
нарешті справжня українська держава. Героям слава! Дякую, друже! Дякую, друзі, вам, що навіть цей епічний час ми не втратили християнських моральних чеснот. Але просто є питання, чому? Звідки на цій землі можуть братися такі нелюди? От мені щойно принеси окуляри, звичайні лижні окуляри, яким цей хлопець, який їх носив, хотів себе захистити. Це, мабуть, також зараз є протизаконно. Тому що протизаконно, з точки зору цієї банди, дівчатам і хлопцям молодим захищати свої голівоньки, бодай якоюсь за захистом. Мабуть, ці лижні окуляри зараз також є злочином, щоб свої очі захищати. Вони хочуть, щоб ми тут всі ходили сліпі і з розбитими головами. Звідки можуть брати ці нелюди, які голосують такі закони, які дають вказівку такі закони голосувати, які дають вказівку вбивати нас? Звідки? А тому що це є ті байструки тих качів осатанілих, які знищували наших дідів і прадідів під час національно-визвольної боротьби у 20-х роках, які морили нас голодом в 30-х роках, які вбивали наших хлопців, упівців. От звідки ця вся мерзота. Але ж не всі вони там. Там ж є хлопці, омонівці із сіл, про які вчора прекрасно у вірші розказав наш народний артист України Анатолій Матвійчук. Звідки в них така ненависть, примітивна злоба? Чому я бачу по екрану, коли вони побили і він, хтось так підняв руку, мов, побєда? Він гордий за себе, що він побив хлопців, що він там розібрав. Щойно прогулювався на Грушевського, там людей не менше. Люди налаштовані рішуче. Це Вадим, до речі. Я вже не говорю про цих байдуків. Через завісу дима дуже символічно виглядають вікна Кабміну. Він втратив свою родову і... Працює Кабмін. І тому повільно перетворився в царину. Силовики намагаються загасити палаючі покришки водою. Божевільно, байдуже! Певною мірою їм це вдається. Там продовжують лунати вибухи, з одного боку гранат світових звукових, а з боку активістів фейерверки постійно запускають фейерверки в бік цивіків. От, власне, така обстановка. Все, передаю вахту. Здатні виконати будь-який злочинний наказ. Тому що їхні родини, їхні предки із могил, із небес не застерігають їх перед злом і не штовхають їх до добра. Ці людці втратили ці святі рушійні сили морального і взагалі розвитку людини. Вони не здатні молитися Господу Богу, бо їм Господь Бога також не прищепили. Нікому було прищепити. Ось звідки беруться ці людці. Шановні братове, я хочу вам зараз представити людину, одну з небагатьох славних предків, якої мучили, знищували, але не знищували. Я маю на увазі славетну родину богомольців. Я маю на увазі родину тих, яка почалася отут. Її предки народилися у тюрмі, тому що її предки ще в кінці 20-го століття, в кінці 19-го століття боролися за волю народу. Ви всі знаєте великого академіка-богомольця, великого лікаря
одного з найбільших вчених біологів, медиків світу. І як славно, що його долю і долю всієї родини, шляхетної родини богомольців, продовжує дочка, внучка, правнучка, праправнучка. Відомий лікар, відомий бард, композитор і співачка, і просто велика людина. Зустрічаємо. Боже Богомолець! Щастя ліття, це термін є в Україні, я не знаю, чи він
існує в інших державах. Це є вік від 60 до 80 років. Так от ми, українці, з вами сьогодні до шестиліття не доживаємо. І я точно знаю, що нам потрібно зробити після того, як Україна стане чесною, гідною, як у нас з'являться територіальні громади. Ми будемо з вами крок за роком, крок за кроком зберігати ваше життя і здоров'я. Зробимо, щоб екологія в нашій країні була гарною, такою, як нам дав її Бог. Тому що кращого чорнозему в Україні немає. Україна буде будівницею в першу чергу для українців. І тоді, коли українці будуть мати гарні чисті харчі, гарну чисту воду, яку вони мають пити просто з крану, після того Україна зможе стати будівницею для інших країн Європи. Україна має стати великою державою, і я вірю, тому що мій прадід писав, що ми маємо всі підстави жити дуже довго і мати гідне, чесне, справедливе, вільне життя. Я прошу всіх тих, хто зараз слухає мене з екрану вашого телевізора чи з інтернету. Ви знаєте, від цієї картинки того, що відбувається на Майдані, дуже тяжко відірватися, коли ти сидиш на дивані, але відірватися потрібно. Тому що і в 32-му, і в 33-му, і в 37-му році вбивали українців, тому що не всі могли піднятися і стати на захист своєї гідності, своєї честі, своєї держави. Сьогодні тільки, якщо ми будемо разом, разом тут, ми зможемо бути сильними. Мені дуже хотілося б, щоб наша держава, яка так довго виборювала свою незалежність, і Крим, і Схід, Захід, щоб ми всі були разом. Я звертаюся зараз до всіх тих, хто живе в Криму. Кілька років тому я об'їхала весь Крим, всю Україну, оглядаючи дітей сирі. Крим сьогодні має одну з найбільш високих захворюваностей щодо злоякісних пухлин. Східні області мають дуже високий ризик щодо розвитку ВАТ, розвитку дітей і також онкології. Сьогодні Карпати мають унікальний резерв, вони мають чисте повітря. І діти, які живуть на Сході, діти, які живуть в Криму, мають відчувати і їхати в гори, їхати в карпатське повітря. Я впевнена, що разом нашим розумом, нашим протестом, яким нам чомусь не дозволяють, щоб він був мирний, нас дивиться Європа. Але ми не відчуваємо сьогодні сильної підтримки. Це означає, що сильними маємо бути ми самі. Що нам потрібно розраховувати сьогодні тільки на тих, кого сьогодні ще немає на Майдані. Ми сьогодні стоїмо тут за добро, за Бога, за те, щоб всі люди отримували гідні заробітні платні, за те, щоб в нашій лікарні не соромно було потрапляти, за те, щоб лікарі не були жебраками. Ті лікарі, які сьогодні ще не на Майдані, я запрошую, беріть, будь ласка, пересічний матеріал. Приїжджайте, ви нам потрібні тут. Тому що кожна людина, згідно різних статей Конституції, 3, 27, 49, наше найбільше і найвище право – це наше здоров'я і наше життя. І стаття 27 дозволяє нам захищати наше право на життя і здоров'я. Вона дозволяє також захищати здоров'я і життя тих, для кого є загроза. А от стаття Кримінального кодексу 126 карає за ненадання медичної допомоги тим, кому вона була потрібна. Я сьогодні чекаю всіх вас, хто сьогодні ще слухає нас. Перше, що я звертаюся до вас, а до тих, хто зараз в ефірі. Приїжджайте, будь ласка, такої нагоди разом співати гімн України і стільки разів кожну годину, мабуть, нам приходилося не так часто. Це надає нам сили, надає нам натхнення. І віру в те, що разом ми зможемо збудувати таку Україну, з якої не будуть тікати наші діти. Таку Україну, з якої не будуть наші жінки, молоді мами їхати працювати проститутками по Європі. Таку Україну, в якій наша армія, яка буде засилювати
захищати нашу державу, буде мати гідний статус, буде мати честь і буде мати відчуття, що вона має що захищати. Сьогодні ті, які служать по контракту, ви знаєте, їх зарплата 2000 гривень. Мене насправді дивує, як чому їм здається, що тут відбувається хаос, а там в тій частині, які вони захищають, відбувається порядок. Сьогодні вбивають людей, сьогодні стріляють, сьогодні піднімають руку на медиків, сьогодні піднімають руку на старших людей. На життя, на найвищу цінність, яка є в Україні, ми сьогодні маємо боронити наше право захищатися. Зараз велика медична пауза. Згадайте, будь ласка, медичний довідник Майдану. Був написаний 2 місяці тому. Всі ви маєте пам'ятати, що стояти довго на одному місці вам не можна. Вам потрібно або підніматися на носочки. Хто не може на двох ногах, піднімайте, будь ласка, по одній нозі, по черзі. По ажих м'язах. Саме тут є спеціальні клапани, які допомагають вашу кров, тепло і нагріту, яка зберігає ваше тіло, підніматись до серця, підніматись до вашого. Ми сьогодні будемо зберігати наше життя і життя тих, хто сьогодні наляканий, кого лякають, начебто тим, що відбувається тут на Майдані. Ми будемо старатися, максимально старатися, гідно захищати наше життя, наше здоров'я і честь, і майбутнє нашої держави. Слава Україні! Я дякую, що вам, поки ще мене не зміняють, буду продовжувати вам розповідати далі. Поки ще гармати не стріляють, мені скажуть, коли вже треба буде. Розповідаю вам. Ми маємо зараз, на той час, коли вже буде перемога здорового глузду в Україні, ми маємо платформу, громадську платформу розвитку. Це ні в якому разі не платформа для політичної партії. Це алгоритм, таке складне слово, але крок за кроком, що нам потрібно робити в кожному селі, в кожному районі, в кожному обласному центрі. Коли у вас буде територіальна громада, перше, що потрібно в територіальній громаді, це здоровий глузд. І кожен на своєму рівні села і району має вирішити, що для нас зараз найважливіше. Це перший крок. Чи зробити сміттєпереробний завод, щоб наші краєвиди не завалювала сміттям. А що таке сміттєпереробний завод? Це в тому числі і бізнес. Тому громада має збиратися, знаходити собі інвестора, давати йому 49% і контролювати. Що там відбувається? Ми можемо співати, можемо тримати кордон, можемо говорити про те, що нам зараз потрібно боротися. Ми готові боротися, але сьогодні важливо боротися і думати про те, про наше майбутнє. Тому що сьогодні у нас немає політиків, які можуть нам запропонувати платформу, куди рухатися. Так от головна цінність, яку ми будемо з вами зберігати, це буде наше життя, наша екологія, наша вода, наша земля і майбутнє і здоров'я наших дітей. 20 років без це неможливо. Без розвитку армії. Наша Рада національної безпеки має зараз не робити те, що вона робить, а має захищати життя і здоров'я. А наше життя і здоров'я – це повітря, це вода, це служба і система охорони здоров'я, це гідні лікарі. Я прошу всіх вас бути уважними. Прошу, щоб всіх вас триматися разом. Якщо хочете, можемо зараз заспівати колядку. Хочете? Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Стиляйте.
Божий, він дав своє життя за те, щоб сьогодні всі ми були разом, за те, щоб всі ми захищали життя тих хлопців, які віддали своє життя, за те, щоб ми мали з вами майбутнє. Тому сьогодні наша радість буде з мною. Тому сьогодні ми будемо спати гімн. Тому сьогодні ми будемо міцно і разом стояти тут на Майдані. Стояти для того, щоб вибороти собі життя, справедливість і гідне майбутнє. Я думаю, сподіваюся, що зараз мене чує медичний намет в афганському містечку. Штовхний матеріал і знеболюючи вам протягом години. Якщо мене чують в медштабі, бо ті інфузійні розчини, які потрібні для лікування хворого, також будуть протягом години. Я дякую, тримаємось. Прошу всіх, хто ще не на Майдані, приїжджайте. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Дякую, пані Олю. Зараз ми побачимо, друзі, зараз подивимося новини, але перш за все кілька повідомлень. Треба 10 добровольців, будь ласка, зголосіться до намету, 10 добровольців для розвантаження дров для каплички. Збір біля входу на сцену. Далі. Шукають Дмитра Діму Філатова з Одеси, який пропав на Грушевського також. Діма Філатов або ті, хто його знають, також підійде біля білого намету. Також шукають Вікторію з Гобу. Вікторія з Гоба, село Замочок, Львівська область, Жовківський район. Або хто її знає. Підійди, будь ласка, біля білого намету, біля входу. Ну що, новини готові в нас? Дмитро, я сказав, потрібні волонтери, добровольці для розгрузки дров в білий намет. Кілька слів нашому активісту. Слава Україні! Кажу одну гарну річ. Ворог відкинутий з Європейської площі. Європейська площа наша! Слава всім тим хлопцям, які зараз виборюють там свободу і незалежність. І слава кожному з вас! Мінти знаходяться за спаленими машинами. Європейська площа наша! Друзі, в нас новини зараз заміняються прямими трансляціями, яку ми бачимо, тому взагалі тут ідуть повідомлення, що є загроза захоплення наших опозиційних, та яких опозиційних, просто правдивих телеканалів, яких нас залишилося кілька. Це також така новина тривожна, багато різних тривожних новин. Можна бачити оцю хімерну картину, ці зловіщі хмари, але це є предвісник нашої перемоги. Так чи ні? Слава Україні! Нас не залякати, правда? Ще один наш побратим із Карпат, представник чорнобильських організацій. Прошу, друже. Прошу, пане Федоре. Добрий вечір, мій дорогий український народе. Моя дорога Україна. Я хочу всіх сьогодні привітати з Днем Соборності. Багато слів сказано. Я просто хочу почати два куплета пісні. Наскільки сьогодні я хотів з тих слів сказати,
ночі неспані приносять наші людські серця, у наші дні любов, злагоду. Я хочу звернутися, як чорнобилець, як друзів-луганців. Я був перший, коли я бачив ці кропляття в Чорнобилі, від друзів в Афганістані. І хочу звернутися до перкутиців, до міліції, до внутрішніх військ. Хлопці, подаріться Україні в день соборності, недоторкнулись, щоб цей народ наш любимий сьогодні святкував. Почуємо за спинами цього залу, готується наступ. Дорогі війська, я такий самий солдат, до чого ви готуєтеся? Ви подивіться, співучий народ, сьогодні ми маємо співати, колядувати, а ми згадуємо траур для тих хлопців, молодих, які мами бачать по телевізорі і чують, а сьогодні немає їх з нами. Дорогі народи, ми разом, ми віримо в перемогу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую! Я думаю, друзі, ви з розумінням ставитеся, що нас і так дорікають, що ми надто багато співаємо. А особливо сьогодні, от жіночка каже, все одно треба співати, але все-таки, я думаю, що ми повинні сьогодні утримуватися. Нас чекає вирішальний вечір, у нас скоро віче. Я вам скажу, що наші лідери Кличко, Яценюк, Тягнибок зараз ведуть переговори із так званим президентом і його поплічниками. Я думаю, що вони вам повідомлять, чим вони закінчаться. І ми будемо знати, чи залишилися хоч сліди якоїсь совісті, чи подальше. Та яка там совість? Хоча б тваринний інстинкт збереження в цих людців. Але повторюю, друзі, будьмо навіть у цей трагічний час максимально зваженими і мудрими. Бо я говорив це кожного дня і говорю сьогодні. Життя кожного з вас надто цінне для України. І ми ж розуміємо, що ми тут сумуємо в трагічній хвилині мовчання, в трагічному цьому дні. А там дехто радіє. І всередині п'ята колона, і за межами. За їхнім сценарієм. Пусть хахли убивають один другого. Вони так хочуть. Не робимося, друзі, будьмо мудрішими від них. Так чи ні? Тому не потрібно, я думаю, безумовно, перемога близька, не може так бути. Але тут не потрібно море трупів. Ні наших, ні ворожих не потрібно. Потрібна зараз мудра домовленість і припинення кровопролиття. Так чи ні? Тут є різні пропозиції. Ну що ж, хтось продав душу, і хто її продав, цю душу, він вже її назад не поверне. Це така мудрість є. Хто одного разу спідлився, пішов на спокусу, пішов на погрозу, зрадив, назад йому вже немає і немає йому прощення. Цих людей ми будемо судити народним судом. Когось Господь Бог покарає. Я вже не одного покарав. Але, друзі, виваженість, мудрість, розсудливість. І пам'ятайте, навіть в цей час бережімо своє здоров'я, дорогі жіночки, дорогі бабусі. Оля правильно говорила. Зараз мінусова температура. Нам обіцяють ще більші морози. Бережімо себе, бережімо свої голівоньки, свої серця і духи. Ми все одно переможемо. І так, і тільки так, і інакше не може бути. Бо на світі закону немає. А я нагадаю один. Щоб море не висихало,
потрібно не краплин, але в штурмову годину, як море породить гнів, потрібна зайва краплина, щоб вийшло воно з берегів. Слава Україні! Христос рождається! Дорогі хресті, брати і сестри, християни, українці, ми, священники, разом з вами тут, на тому Майдані. Ми з вами для того тут, щоб допомогти побороти зло, відігнати його нашої землі. Тому зло можна побороти тільки добром. Диявола побороти можна тільки із Богом. Тому так часто ми будемо тут виходити і спільно з вами просити Бога молитви, в молитві зглянутися над усіма нами. Зараз я хочу звернутися не тільки до тих усіх, які стоять тут, на тому Майдані, але я хочу звернутися до всіх наших братів і сестер, які зараз сидять у теплих домівках, споглядають на екран своїх телевізорів чи монітори комп'ютерів. Просимо вас усіх, давайте спільно на Майдані і по містах і селах України і всього світу творимо спільну молитву, і добро переможе зло. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Відмовимо по частинах молитву духовного меча нашої вербички. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся,
радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідом твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого, ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо всім тим, які тут на Майдані, і тим, які в своїх домівках, за спільну молитву. З нами Бог! Дякуємо, великі браття і сестри, по духу. Дякуємо, що вас кожною секундою стає все більше і більше. Що вас не злякали ті хижі, божі погрози, сичання і образи. Тим не менше до уваги Блаха Петро Вікторович, студент Київського національного економічного університету, або ті, хто його знають. Петро Вікторович Лахай, у нас є ваше студентське посвідчення. От і все. Вони вбили прекрасну людину, і не одну. Вони вистрелили, вони не подумали, вони не оглянулися на Господа Бога, у них не здригнулася рука, вони виконали наказ, у них є алібі. Хтось з них, мабуть, здійсняв руки вгору, от я вбив ворога, кого? Людину, яка стала на захист свого народу, яка не змирилася із рабським статусом. Кара чекає кожного. Друзі, і я зараз хочу запросити до мікрофону ще одну прекрасну людину, славну дочку Славетової матері, яка також сьогодні і всі ці дні була з нами. Привітаємо дуже і дуже щиро і тепло. Євгенія Тимошенко! Вітаю, вітаю, українська громада. Дякую, що ви тут зараз, що ми всі тут. Я хочу зачитати заяву від мами, але вона зараз з нами. Її серце просто розривається з тих подій, які відбувалися і відбуваються зараз. І більш за все, що загибли люди, і вона хоче зробити і передати цю заяву через мене. Сьогодні, 22 січня, в День Соборності та Свободи України, Янукович дав команду застосувати вогнепальну зброю проти євромайданівців. Загинув Сергій Нігоян, який від самого початку був на Майдані. Полегли двоє синів України. Я прошу всіх вас зараз віддати їм шану хвилиною мовчання.
дякую. Я оплакую всіх мирних людей разом з їх батьками, разом з усіма, хто відчуває цей бір. Кров цих героїв України на руках Януковича. Він особисто стріляв в них в притул у той час, коли зачитував привітання народу з Днем Соборності. З тієї миті, коли Янукович вбив Сергія Нігояна і ще наших хлопців, імена яких ми досі не знаємо, він припинив бути президентом України та став вбивцею. Після цього він більше жодної хвилини не має права займати президентську посаду. Якщо ми, українці, пробачимо це йому, то будемо заслуговувати на все, що він з нами буде робити далі. Українці, діти нашої рідної землі, повставайте за своїх дітей, за своїх батьків, за себе. Не дайте далі себе вбивати. У нас більше не залишилося вибору. Як можуть переговори з Януковичем вбивцею до чогось довести? Питання стоїть жорстко. Або вони, або вільна Україна, або жертви наших закатованих дітей, або негайна політична смерть диктатури разом з її очільниками. Я звертаюся до всіх людей в будь-яких погонах держави України, хто зараз знаходиться там та чує нас з телебачення. Не беріть кров українців на свої душі. Ані робота, ані зарплата, ані погони не варті смерті вашої душі. Я закликаю вас звільнятися з лав найманих вбивць Януковича та переходити на сторону країни. Я знаю, що ваші матері так само моляться за вас та Україну, як і матері тих доньок та синів, які ви вбиваєте та калічите. Покладіть зброю, не стріляйте в тих, хто читає вірші Шевченка, як це робив Сергій Нігоян. Я звертаюся до лідерів демократичного світу, хто нас чує зараз, прохання. Відкрити другий масштабний фронт проти диктатури, встановленої в Україні. Чим довше ви будете це відкладати, тим більше мирних українців загине на полі бою за свободу. Кожна втрачена вами хвилина оплачується українською кров'ю. Українці, діти нашої святої землі, повставайте. Не дайте вбити вільну Україну. Без вас вона сьогодні не вистоїть. Моє серце з вами. Юлія Тимошенко.